партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю у студії програма «Духовна абетка». На календарі грудень, тож невдовзі більшість вірян світу відзначатимуть низку релігійних свят. А саме одне з найбільших – Різдво Христове. Про свята, їхні дати і можливі зміни сьогодні будемо говорити із отцем ігуменем Сокільського монастиря Яковом Мільяном. Вітаю вас! Також у нас в гостях волинянин Микола Буліга. Вітаю! Доброго дня! Що ж, новорічні різдвяні свята зовсім близько. Отче Якове, розкажіть про найближчі церковні свята. Ну, церковні свята взагалі поділяються на такі групи, як взагалі свято, як визначна подія. І, відповідно, вони є рухомі і нерухомі, якщо прив'язані до дати. І поділяються на найбільше свято. Це Пасха. І потім йдуть дванадесяті свята, після них великі свята і малі свята. Ну, щоб так всі не розказувати. Тобто є такі церковні свята. Чим вирізняється святкування саме церквою цих свят? Ну, в церкві воно пов'язано ці визначені події, згідно якогось Євангелія, де Господь прославляв свою силу, чи якісь люди святі, які прославляли його ім'я, які пов'язані свята, тобто Христові Господні і Богородичні свята. Тому воно так і відділяється в церкві, що це є церковні свята. Вони вшановуються і святкуються. Чим ближче до завершення року, тим більше розмов ми чуємо щодо того, коли ж правильно святкувати Різдво. 25 грудня чи 7 січня? Вже який рік ідуть розмови стосовно цього? Звідки походить ця відмінність у святкуванні Різдва? Чи 25 грудня, чи 7 січня? Насправді церква знає, будь-яка церква світу і всі християни, що Різдво Христове 25 грудня. Тому є за старим стилем і за новим стилем. Ми служимо за старим стилем, і тому також в богослужбових книгах, коли священнослужитель відкриває, щоб відслужити службу, наприклад, в Різдво Христове, то там пише 25 грудня, яке на сьогоднішній день припадає за новим стилем на 7 січня. І як правильно святкувати? Ну, це вже треба розібратися, чому є розбіжність цих 13 діб старим стилем і новим стилем. Сам календар, тобто коли він виник, ким виник, ще якщо брати цей юліанський календар в часи Юлія Цезаря, йому повідомили, що до цього був такий метонів цикл недосконалий, що набігали дні, і він наказав, щоб зробили новий календар. І коли його зробили, він також був, на відміну попереднього, краще досконалий, але не повністю досконалий, бо він розроблявся від астрономічного сонячного циклу і місячного календаря. І різниця була в цих добах, що от сонячний цикл на протязі року Земля, якщо обійде навколо Сонця, то за 365 діб 5 годин, там 48 хвилин. А ось при Юлію Цезарю розробили календар, коли доба тривала 365 діб і 6 годин. І ось похибка між астрономічним календарем тривала 11 хвилин. І ось цих 11 хвилин набігала доба за 128 років. І ось цей календар юліанський, вже рахується від Різдва Христового, набігло до 1582 року 12 діб. І коли астрономи це помітили і підняли таку паніку, то при папі Римському Григорію це не сподобалося, і він
скликав, щоб розробили новий календар. І от так як це було в його дні, то назвався він Григоріанським календарем. Він був набагато досконалішим, там похибка була дуже мала, що дуба може набігти не за 128 років, а за 10 тисяч років. І тому виник оце ще один календар. Ну, після нього Юліанський календар продовжував набігати в ньому дуба. І якби ми не були прихильниками 7 січня, на сьогоднішній день вже навіть і не 7 січня, а набігла вже дуба 9 січня. А десь приблизно в 2040 році вже буде 10 січня. Ну, щоб не піднімати якусь паніку в народі, в християн, то ми бачимо календар, коли приходить, то новий і старий стиль. 13 діб. Відповідно, вже, щоб не зміщати ці дні, так і випускають ці календарі. Ну, дуба, вона пішла. Але є ще один календар, про який мало хто знає. Який? Це новий юліанський. Коли в 1923 році Вселенський патріарх Діоніс також замітив, що це іде зміщення, і це є недобре, бо якщо так зміщатися, то Різдво Христове не тільки від 7 січня втече, але й ближче до весни. І це є ненормально. І також сказав, щоб ми не приймали латинський григоріанський календар, треба зробити ще один календар, але набагато краще, досконаліший. І відповідно розробили сербським астрономам календар, який закінчив епоху Юліанського і почав новий календар, який назвали Новоюліанським. І в ньому похибка взагалі, на відміну від Юліанського, який мав за астрономічний рік різницю 11 хвилин, то в Новоюліанському 2 секунди. І доба наступна набіжить через 43 500 років. І тому прийняли Вселенська церква, і остальні, тобто 10 церков в православному світі, прийняли цей не Григоріанський, а Новоюліанський календар. І це залишилися, які не прийняли цей календар, ще 5 церков, такі як Росія, ми, ПЦУ, Єрусалимська, Сербська, Грузинська, ну і Російська православна церква в Україні, які ще далі тримаються цього староюліанського календаря. Тому моя особиста думка, що дійсно варто все-таки прийняти цю волю Божу, де вже свідомі церкви давно перейшли не на Григоріанський, а на Новоюліанський календар. І вже стала пора і нам, та сама повнота часу, прийняти і вернутися на справедливі правильні дати Різдва Христового. І само собі воно потягне зміщення всіх дат, які є також в богослужбових книгах, саме в ці дати, а не за новим стилем. Бо ми будемо, тримаючи старого стилю, будемо зміщуватися не тільки, як зараз, на 13, а 14, 15 і так далі. І так далі. Дякую. Пане Миколе, що ви думаєте з цього приводу? Ви були одним з ініціаторів подання звернення до митрополита Луцького і Волинського Михаїла про те, щоб в нас в соборі 25 грудня також служили різдвяну службу. Що ви про це думаєте? Так, впродовж того, що розповів отець Яків, питання це можна розділити як політичне, політично-релігійне, і богословське, і питання традиції. Тому сперше, коли от ми згадуємо папу Григорія, в часи якого було запроваджено так званий Григоріанський календар, знову ж таки, це не папа Григорій запровадив. Запровадили на його замовлення, вичислили математики, вчені. Ну, ми знаємо, що це була епоха відродження, і, власне, Італія була центром епохи відродження. І в той час запровадився так званий Григоріанський календар. Він запровадився не папською курією, не католицькою церквою, а це світський, це абсолютно світська річ. Але оскільки ми знаємо, що ще з 11 століття церкви розділилися на східний і західний обряд, то відповідно церкви східного обряду православні, ну, їм
їм було, скажімо так, не було неприйнятним прийняти якби календар, який, за їх думкою, зробили католики. Насправді це не католики, це одне питання. До речі, навіть от на теренах Волині чи України, більшої частини України, вона входила до складу Польщі, і, власне, Польща, тоді королем був Стефан Баторій, прийняла відразу, ну, відповідно, католицька Польща прийняла григоріанський календар, і на теренах держави відповідний указ запровадив і Стефан Баторій ну, спочатку, але православним згодом було даровано можливість вільного вибору. Ну, тобто, наскільки в той ще час, ну, поряд, вже недалеко було до церковної Добрейської унії, з однієї сторони, і до утисків православних, до гонінь на православ'я, але от в той час Стефан Баторій, скаже, дав право вибору, і православні залишились вести за юліанським календарем відлік своїх основних свят. Згодом, знову ж таки, в 1923 році на всеправославному соборі, який чомусь до цього часу, скажімо, Московська православна церква не визнає собором, а таким собі зібранням, тобто нівелюючи його рішення, було прийнято рішення все-таки приєднатися, святкувати всі свята за новоюліанським календарем. Ну, але знову ж таки, цей новоюліанський календар визначав, що, власне, щодо Різдва 25 грудня. Ну і знову ж таки, на той час вже Радянський Союз, чи Радянська Росія, потім Радянський Союз, і де тотальний контроль держави починався, і в тому числі і над церквою, і атеїстична пропаганда, значить, церква, знову ж таки, не підтримала цього. Ну, і ми, от, власне, доходимо до того, про політичні, церковно-політичні справи, зараз просто про справу традиції. Ну, я не думаю, що це, знову ж таки, таке глобальне питання, і ті, хто буде говорити, що тільки 7 січня, тільки 7 січня. Ну, бо це, бо діди, прадіди, прапрадіди, прапрадіди, святкували 7 січня. Так, ну, як і ми... викорінити так, це так, дуже так, складно. Так, абсолютно правильно. Тому, як є Івана Купала із язичницьких часів стрибання через вогнище на Купальську ніч, як є Старий Новий Рік, вже скільки років, от чудо в світі. А в нас є Старий Новий Рік, люди не розуміють, Європі, що це таке. Так, власне, і, ну, ще один привід і 7 січня. Ну, але, ну, навіть і скептикам, будь-кому, ну, зверніться, якщо весь православний світ, не тільки православний, весь християнський світ. Це не католицьке Різдво, знову ж таки. Ще раз говоримо, це не католицьке. Це загально християнське Різдво 25 січня. От ми говорили, які церкви не святкують. Тільки 25 грудня. А і протестанти 25 грудня. Це перше, не католицьке. Ну, але ми маємо, але це просто питання звички і питання традиції. Може, нехай подумають, як то так, що спочатку Новий рік, а потім через тиждень Різдво Христове. Ну, ми рахуємо літочислення від Різдва Христового, так? Ну, логічно, що було спочатку Різдво Христове, потім вже Новий рік. І, ну, для мене особисто навіть питання, та питання не в даті. Давайте будемо святкувати і 25-го, і 7-го. Ну, тому що цю дату, це не рубильник. Раз, перемкнули і всі стали. До цього, напевно, потрібно терпимо відноситися. І час він найкращий лікар, і найкраще розставить все на своє місце. Але ще таке запитання. Чи готова Україна зараз змінити дату? І викорінити це католицьке Різдво, як нас прийнято називати. Ні, викорінити католицьке – ні. Ну, як може, чи вкорінити, чи викорінити? Ну, зараз це ж весь світ так прийняв, але, в принципі, в нас от багато хто говорить католицьке Різдво. Україна зараз навряд чи готова повністю, якщо ми говоримо про православну Україну,
то навряд чи вона готова. Тому що, ну, це ж це питання буде більше триматися в політичній площині, і Українська Православна Церква Московського Патріархату своїм парафі, своїм єпархіям не дозволить цього, в будь-якій мірі не дозволить. Тому що це питання вже, це питання політичне, це питання впливу, маніпуляції умами, тому загалом не готова. Але, ну, знову ж таки, я не прихильник того, що це потрібно насаджувати, що потрібно вже завтра прийняти указ, ага, в нас там вже є такі перші паростки, значить можна нагинати. Ні, ні в якому разі. Хочуть, святкують, нехай 25-го, хто хоче. Хто хоче 7-го, хто хоче, нехай святкує з 25-го по 7-го, то просто є і інше, як ви святкуєте, для чого ви це робите. Ну, насамперед, напевно, аби була любов в серці, любов до ближнього, а коли вони будуть святкувати, це вже другорядно. Отче Якове, що ви про це думаєте? І які можуть бути наслідки, якщо от так прямо уже затвердити цю дату? В Греції були наслідки, то громада була, місцями розділювалася. І ті, які були проти, вони лишилися 7 січня святкувати. Але ця проблема стояла перед кожен церквою. Ну, вони ці наслідки пройшли в 1924 році, коли в 23-му вже виробили цей новий юліанський календар, і вони прийшли не на латинський, а на ось цей новий, набагато досконаліший. І вони в цьому не бачили абсолютно ніяких проблем і зміщення не тільки Різдва, але й всіх свят. В них це воно пройшло, і відповідно цим самим говорить, що пройде і в нас, якщо пройшло це у 10 церков. Просто що, да, ми ще не готові, і це треба проводити таку от просвітницьку діяльність, щоб людям доносити, що вони і так знають, що дійсно Христос 25 грудня. Ну, просто, на жаль, припадає воно на 7 січня. От. Це просто така от є звичка, одна з таких звичок, що 100 років назад люди звикли святкувати 25 грудня. І тут в 1918 році світ приймає наш вже тут на теренах України, Росії, цей григоріанський календар, він ще не вийшов, той новоліянський. І влада тоді при Леніну змушувала церкву прийняти цей календар, і вони не хотіли. Чому? Тому що тоді предстоятелі і люди не хотіли. Як це так? Тепер 7 січня служити? І вони не хотіли до цього звикати, але їх змусили. Сьогодні та сама ситуація. Пропонується повернути справедливість 25 грудня. Але не хочеться, бо це право звички. Справа звички. Що, як це так? Тепер що, 7 не святкувати? А тепер святкувати так, як воно є, 25 грудня? Тому треба це дійсно бороти таку просвітницьку діяльність. І колись з таким питанням підійшли фарисеї до Ісуса Христа і його докоряючи, звинувачуючи, чому це наші учні, учні Івана Хрестителя, постять, а твої не постять. І він, Ісус Христос, каже, що коли на весіллі є жених, то гості хіба мусять постити, але коли він буде забраний, то і вони почнуть постити. І потім інший приклад наводить, що хіба вливають молоде вино у старі міхи. Прорвуться старі міхи, і витече молоде вино, і спортиться і те, і те. Молоде вино вбивають в нові міхи, старе в старі міхи. І каже, чи можна, коли є стара одежа, і вона порвалася, взяти з нової одежі, відірвати кусок і пришити до латку до старої одежі. Каже, і те буде спорчено, і те. Тобто це щодо того, як звершувати. От він тоді мова ввелася за піст. Нас перед пости перед великими святами. І Христос так само сьогодні, можливо, навіть до нас говорить, що не варто вже якось, дотримуючись старого недосконалого стилю, і накладати новий, що це 7 січня, і те воно ми не втримаємо, бо за юліанським календарем набігає доба дуже швидко. І, відповідно, Різдво зміщується. Чи варто триматися цього стилю, щоб Різдво потім святкувати весною? Не варто. Звісно, варто прийняти все-таки волю Божу і перейти на
новий ліанський календар, не на латинський. Чому все ж таки одні свята мають конкретну дату, а одні змінюються щороку? Є такі свята, що, які прив'язані до дати. Наприклад, дванадесяті свята, Різдво Христове, Стрітення, Благовіщення, Преображення, Успіння Богородиці, ну і так далі. Або в ці дванадесяті свята ще ходить група таких рухомих свят. Вхід Господній в Єрусалим, П'ятидесятниця і Вознесіння. Вознесіння – П'ятдесятниця. Рухомі свята, вони прив'язані до самого найбільшого свята Пасхи. Бо Пасха вже вона не звершується в якийсь конкретний день місяця. Що, наприклад, можна було б дослідити, коли помер Ісус Христос, якщо 5 квітня, то 5 квітня щороку буде Пасха, тобто коли Він воскрес. А Господь ще в старому звіті говорив, як, в який день Пасха, але це тоді юдейська була, згідно відліку рівностояння. Рівностояння – це коли таке природне явище світил місяця і сонця, коли день і ніч одинакові. Бо ж ми знаємо, що є день довгий, ніч коротка, а є навпаки, ніч довга, день короткий. Але є рівностояння. Це весною, і від нього починається відлік. Коли він настає, то чекається повного місяця, і тільки настає новий місяць, то перша неділя – це є воскресіння. Ось такий відлік астрономічним календарем метонів циклу. Так вираховується Пасха. Але на Першому Вселенському соборі в 325 році визначили не астрономічний день рівностояння шукати його, а щоб він був завжди 21 березня. І 21 березня тоді вже спостерігають повний місяць. І за ним, коли настає наступний день, новий місяць, неділя, це і буде Пасха, наприклад, 20-го року, 19 квітня. І, відповідно, за ним вже прив'язані, коли Христос воскрес по Євангелії, через 40 днів Він вознісся, відповідно, відраховуємо від 19 квітня 40-й день, і від 19 квітня відраховуємо 50-й день, день 50-й. Ці три свята, які є рухомими. І на апостоли, перший Вселенський собор зауважив, щоб не співпало воно із юдейською Пасхою. Таким було правилом важливим. Бо навіть коли розіп'яли Христа, то юдеї просили зняти тіла, щоб на Пасху вони не були. А в них в субота починалися опрісники, це Пасха, він помер на їхню Пасху. А вже неділя це перша. І коли він помер в п'ятницю, пригадуємо з Євангелія, що сталося. А сталося те, що стала темрява по всій землі. Якраз оцей повний місяць, і настає новий місяць, і перша неділя – Воскресіння Христове. Згідно цих подій, як Господь це влаштував, Творець наш, ми так і по сьогоднішній день відраховуємо і святкуємо ці рухомі свята – Пасха, Вознесіння і П'ятдесятниця. Багатьох людей, зокрема мешканців села, цікавить, в які ж свята можна працювати. Що ви на це скажете? З другої сторони, якщо підійти, наприклад, якщо можна постійно працювати, то тоді, звісно, що ні в неділю, ні в свята в храмі нікого не побачиш. А це не так священнику потрібно, як потім священника Господь спитає, на що він дивився і куди дивився. Це Господь кличе місцеву громаду, щоб вони залишили свої справи, прийшли і знайшли час для піклування своєї душі, спасіння своєї душі, очистити совість свою, послухати це Слово Боже, щоб Дух Святий попрацював над їхнім серцем. Тому це треба приділяти час в ці дні, залишаючи свої роботи, щоб не думати, о, гріх, не гріх, а навпаки, в цьому виявляти перевагу і повагу до цих свят, великих свят в першу чергу. Ну, а вже на малі свята, якщо є якісь нагальні роботи, їх можна звершувати, і це не буде гріхом. Все ж таки ще повернемось до теми одного з найголовніших свят – Різдва. Як, на вашу думку, все-таки правильно
вчинити Україні стосовно дати святкування? Саме правильно це вести цю таку просвітницьку діяльність з народом, доносити їм цю істину, що Різдво Христове 25 грудня, потроху підготовлювати і руйнувати ці стереотипи, правила цієї звички, що Різдво Христове 7 січня. Бо я кажу, що навіть ті прихильники 7 січня, вони не втримаються 7 січня. Бо вже не втримали. Вже насправді на сьогоднішній день за старим стилем припадає на 9 січня, 25 грудня. Пане Миколо. Я абсолютно десь погоджуюся з цим. Ми не можемо сьогодні, ми не можемо примусити, не можемо силовим методом якось, ну, це має бути природньо. І з часом люди це зрозуміють. Не зрозуміють, будуть святкувати так, ну, нехай святкують. Аби вони це робили щиро, ну, аби, ну, що вони бачать, власне, під тим святкуванням. Знаєте, як тут борт є на Струмівці, на повороті на епіцентр, такий, я часто звертаю увагу, там постійно такі духовні містяться інформація. От зараз там висить, коли будеш святкувати Різдво, не забудь про іменинника. От, власне, моя така думка, нехай ні 25-го, ні тих, хто 25-го буде святкувати, і 7-го, не забувай, власне, що він святкує. Це буде головне. А як у нас на Волині панує атмосфера з датами, якщо спілкуєтесь з волинянами? Не, от це, власне, це рішення митрополита Михаїла про те, що він відслужить і 25-го для бажаючих, і 7-го. Ну, як на мене, є нормальним, яке, скажімо, задовольнить духовні потреби і одної із сторін, навіть я не буду їх називати, що це одна із сторін, а це інша сторона, просто задовольнить духовні потреби бажаючих святкувати 25-го. А розділ, ну, знову ж таки, немає це бажання, воно не викликане, викликати протистояння серед волинян. Просто тут є такий незаперечний факт, що все християнство святкує 25-го. Ну, і нехай інші подивляться, нехай, ну, є суперечка, є інша позиція, ну, але, як на мене, це просто традиція. Це просто традиція, і з часом, наскільки вона буде довготривалою, невідомо. Нехай святкують. Не забувайте про іменинника. Так. Що ви побажаєте нашим глядачам напередодні Різдвяних свят? Ну, як будь-яке свято, особливо зараз наближається Різдвяне свято, зараз триває піст, це така своєрідна підготовка. Очищати своє тіло, свою душу і підготовити. І це, напевно, буде найкращий подарунок младенцю Христу в день його народження, коли ти приходиш його привітати з цими волхвами, які прийшли з ходу, які з собою представляли східну мудрість того самого там, Сократа, Платона, Арістотеля, і прийшли поклонитися, вони були такими митцями слова, прийшли поклонитися Творцю слова, що слово стало тілом. Вони виявили по зірці, що має народитися вчитель слова. От, тому символічно якось так, і ми, щоб якось прийшли також поклонитися цьому новонародженому Ісусу Христу і також принести свої дари, символічні якісь золото, тобто як чистоту якогось там нашого виваженого, вишліфованого слова, щоб ми могли, як казав Христос, щоб ваші слова були приправлені сіллю. Тобто все для того, щоб ми себе змінювали на краще і дійсно не ображали цього іменинника, пам'ятали про це. Тому цього бажаю як собі, так і кожному, щоб ми дивилися на себе і просили в Бога якоїсь сили ставати кращим.
І це їм буде, напевно, приємний подарунок. Саме так. Пане Миколо, що побажаєте ви? Миру, добра, любові, затишку у ваших домівках. Нехай ці прекрасні різдвяні, новорічні свята зроблять нас кращими. Дякую. Дякую вам за пізнавальну бесіду. Думаю, кожен волинянин почерпне для себе більше і про загалом церковні святкування, і, зокрема, про святкування Різдва Христового. Дякую, вибач. Дякую вам. Дякую. Що ж, ви дивились «Духовну абетку». Сьогодні гостями нашої студії були ігумен Сикільського монастиря Яків Мільян та волинянин Микола Буліга. На все добре, бережіть себе. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».